Слідом за Луганськом криміногенна ситуація погіршилася й у Донецьку. Лише за минулий тиждень там було скоєно більше пів тисячі кримінальних злочинів. Мародерствують здебільшого представники терористичної організації ДНР. Ну, із таких резонансів 7 іюня ломбард центральний, було ограблення, зайшли неізвісні з оружием. И унесли 2,7 килограмма золотых изделий. 15 автомобилей были угнаны неизвестными лицами. 24 автомобиля забраны вооруженными лицами, из которых 6 частных лиц и 18 принадлежащих предприятиям города. Бойовики нападають на містян та забирають у них прикраси. А з шахти Сочинського взагалі винесли майже кілограм вибухівки. Та попри непросту ситуацію, Донецьк оживає. Всі комунальні служби запрацювали у штатному режимі. Більш-менш стало спокійно і у Антрациті та у Красному Лимані. У Кабміні пообіцяли цього тижня забезпечити ці міста соціальними виплатами та заробітками. Ми з сьогоднішнього дня відправимо в Антрацит ті кошти, які треба для виплати соціальних пільг і субсидій, і спробуємо їх довести до людей. Арсен Борисович, я прошу, щоб забезпечити безпеку при перевезенні коштів. Там загалом 30 мільйонів гривень, з яких 27 – це пенсії і зарплати. Натомість без виплат можуть залишитися люди в інших містах Донбасу. Зокрема, Сніжне, Торез та Красний Луч зараз під контролем терористів. Доставити туди готівку для соцвиплат наші правоохоронці не можуть.